На вулиці Мольєра у Дніпрі у старому будинку майже обвалився балкон. Напередодні власниця квартири на 4-му поверсі побачила тріщини у стелі. Проте дійти до ЖЕКу зі скаргою не встигла. Наступного ранку балкон змістився, а ще через годину повис на арматурі і лише дивом не обірвався униз. Місцеві не дивуються. Будинку номер 44 близько 80 років. Останній капітальний ремонт він бачив більше півстоліття тому і вже 20 років має аварійний стан. На місце події викликали газівників та рятувальників. Вони вчасно демонтували балкон та залишили його під будинком. Заодно прикрили ним відкритий люк. А вночі, після 4, я слышу, що пішло осипатися. Як-то він так скоропостижно раз і посунувся. Страшно було, щоб не упав ні на кого, на людей.